Доброго дня, друзі! З вами я, Олександр Довгий, компанія «Балістика». До нас звернувся один спецпідрозділ з проханням доопрацювати наші колчани для того, щоб його можна було використовувати під час стрибків з парашутом. Бійці мали певні переживання або сумніви відносно того, чи не випаде магазин під час динамічного удару, коли відкривається купол. Для цього вони попросили розробити додаткове кріплення, щоб магазини можна було зафіксувати. Ми зробили таке просте додаткове кріплення, яке можна використовувати з будь-яким нашим колчаном. Він легко кріпиться. Зараз я покажу, яким чином. В нас, коли зашнуровані підсумки, можна продіти в цей отвір резинку. Резинка продівається, протягується. Для того, щоб сховати вузлик, можна зробити таким чином. Затягнути. Відповідно, коли у нас вставляється магазин, ми гачками чіпляємось за передню малешку і таким чином вставляємо магазин і фіксуємо як в класичному вигляді. Виходить от такого вигляду кріплення, достатньо естетичне, надійне, і якщо є необхідність, його можна легко зняти, сховати, демонтувати, переставити на інші підсумки. Дякую за увагу. З вами був я, Олександр Довгий, компанія «Балістика».